Голова Закарпатської ОДА Віктор Микита разом з угорськими партнерами офіційно повідомили про намір реконструювати будівлю міського будинку культури в Берегові. За словами очільника краю, зараз триває оформлення дозвільної документації. Робочий проєкт планують завершити ще цьогоріч. А вже 2023 року розпочнеться оформлення культурного осередку. Фінансування на реконструкцію передбачене зі сторони уряду Угорщини. Теперішній стан закладу занедбаний, технічне оснащення застаріле. Під час реконструкції тут створять театральну залу для проведення різноманітних культурних заходів. Її обладнають сучасною технікою. Крім цього, добудують нове крило, де розташується місце публічного простору та службові театральні приміщення. Дві частини будуть з'єднані скляним атріумом, так поруч співіснуватимуть традиції і модерність. Сподіваюся, що завдяки цій тісній співпраці нам вдасться відтворити культурну пам'ятку, яка є складовою історичної спадщини Берегівщини, наголосив очільник краю.